Дай Боже здоров'я, шановні краяни. Доброго здоров'я, шановні земляки! Сьогодні на гостини до програми «Будьмо знайомі» на творчі посиденьки я запросила директора Оратівського районного будинку культури Тетяну Ліванську і директора районного краєзнавчого музею Ольгу Василенко. Тож будьмо знайомі зблизька. Доброго здоров'я, шановні краяни! Ви сьогодні прибули до нас вже, як кажуть, пізній час, не зранку. У вас була підсумкова нарада. Так, ми побували на підсумковій нараді на розширеній колегії обласної, управління обласного управління культури, де трошки почули підсумки, як спрацювала культура Вінниччини в минулому році. І, звичайно, почули плани, які вибудовуються на слідуючий, на 2017 рік. Так, хвалили. Ну, Оратівську культуру? Все на гарному рівні, так що ми задоволені. Оратівський район – це з наймолодших районів нашої області. Так. Йому вже скільки років? Нам на сьогодні 37. В грудні місяці виповнилося. Звичайно, після того, як був відновлений Оратівський район. Це ще район. Молодість, так? Так, звичайно. Ким він тільки не був, Оратівський район? Так, Оратівський район, як ми знаємо, відносився і до Іллінецького району. Ну, спершу до Липовецького району. До Липовецького, також до Іллінецького району. І вже в 79-му році, в грудні місяці, було відновлення Оратівського району. І на сьогодні ми вже працюємо в Оратівському районі. Маємо надію, що ми також і залишимося в нашому районі. А як мешканці Оратівщини? Вони з радістю сприйняли, що в них знову район Оратівський. Звичайно, напевно, я як жителька, яка народилася в Оратівському районі, проживала в своєму рідному селищі Оратів і неодноразово зверталися активісти про відновлення нашого району, то звістка про те, що все-таки ота думка народу була почута і відновили наш Оратівський район. Звичайно, до нас тоді увійшли села Погребищанського, Липовецького району. Їм, можливо, і жаль було розставатися своїми вже районами, але таке приєдналися. І от вже 37 років все-таки ми йдемо рука об руку, маємо свої звичаї, маємо свої обряди. І нас і пісня досить таки здружила усі райони. І коли сьогодні йде децентралізація, йде оптимізація, то досить таки шкода буде. Сьогодні говорять, щоб... Ми за те, щоб все-таки залишатися ось таким районом, який у нас є на сьогодні. Наш район розміщений на кордоні трьох областей – це Київської, Черкаської та Оратівської. І так що нам би не хотілося втрачати такі позиції, так що ми не тільки на кінці Вінницької області, але ми на початку Київської області. Ми маємо бажання і маємо надію, що ми так і залишимося і надалі в нашому районі. Оля, районний краєзнавчий музей. Він дуже довго-довго будувався. Ви були в старенькому такому приміщенні зразу? Так, ми зараз знаходимося в новому приміщенні, але це приміщення не є будоване і задумане під районний краєзнавчий музей. Тому що в далекі 90-ті роки планувалася тільки музична школа. Одноповерхова, але гарна нова будівля. Але потім прийнято було рішення нашим районним керівництвом, що добудують ще другий поверх, і там буде розміщено Оратівський районний краєзнавчий музей. Що маєте надалі робити? Вистачає приміщення? Так, ну, звичайно, так як і кожна
кожній організації, кожній установі нам би хотілося і гарної виставкової зали, а також більше експозиційної зали. Але знаючи, яка ситуація в інших районах, то, звичайно, ми задоволені тим, що ми маємо, тому що у нас гарне приміщення, світле приміщення, тепле, тому що ми на початку минулого року ми перейшли на автономне опалення, у нас дуже тепло, затишно, світло, у нас дуже багато діток, тому що так, як і планувалося, ми розміщені спільно з дитячою музичною школою. Нещодавно до нас перейшли на другий поверх і районний будинок дитячої творчості, тому що ми завжди з дітками, весело, гарно, дружно, гамірно, так. Тетяна. Так, крім того, там ще і в нас є чудове, гарне приміщення для дитячого зразкового танцювального колективу «Веселкова мрія» нашої гордості. І вони, ми також частинка приміщення школи естетичного виховання, як у нас її називають. Це також часточка нашого району відкокультури. Коли було відкрито в 2008 році це приміщення, то ми також мали там нагоду тимчасово перебувати, займаючи дві кімнати. Просилися в найми. Так, так. І давай скажемо, що 37 років району, а районного будинку культури немає і досі. Да, це так. Найбільша проблема нашого не лише райцентру, але й району. Я вважаю, що районний будинок культури не має свого спеціалізованого приміщення. Нам довелося перебувати з 37-го року у приміщенні костелу, знаходився районний будинок культури, потім сільський будинок культури. Згодом, знову ж під час відкриття району оновленого, ми знову ж таки районний будинок культури знаходився ще у костелі. А з 95-го року указом Кучми, указом тоді ще Кравчука. Ні, Кучма давав уже. Вже за Кучмі, Кучма, з 96-го року. Передавалося в 95-му році, поки не були зібрано підписи громадської, будемо так, регійної громади католиків, було зібрано 15 підписів, і, звичайно, ми змушені були залишити те приміщення, яке було, куди ми вміщали 600 глядачів. З балконом, з сценою, вже була вона більш-менш спеціалізовано пристосована для будинку культури. І сьогодні там костел. Так, діючий костел. Так. Прихожан багато є? Ну, в порівнянні там з Українською православною церквою, то, звичайно, менше, але люди ходять, дітки ходять, в них є при костелі і садочок, ну, їхня громада працює, звичайно, але нам жаль, тому що немає будинку культури. Дівчата, спостерігаючи за вашою творчою роботою, я завжди думаю, ну забери Ольгу, забери Тетяну Ліванську сьогодні з Оратова. Не буде з ким працювати. Знаєте, трошечки, напевно, б не погодилася, пані Ганна, з вами. Ми двох, звичайно, нічого не так отим. Да, ми організовуємо, ви працюємо. За кермом стоїте. Так, да. Але як кажуть, моторчики. За нами стоять наші творчі колективи, без яких, звичайно, не було б отих і чудових наших надбань, які ми маємо. Якщо... Один фестиваль за одним, кажуть, Ліванська придумує і пішли по селах. Ви знаєте, так, я подумала, що все-таки от проводячи такі фестивалі в сільських закладах культури, і стало, як уже, напевно, таким нашим і трошки надбанням це все, тому що проводячи фестивалі на селі, ми трошечки розворушили наших не лише наших працівників, а керівництво тих сіл, де проходять наші фестивалі. Коли ми провели перший фестиваль під назвою «Хай квітне щаслива моя Україна» у слові пісні «В щасливім подвір'ї», там було саме задумом, що не лише мають бути показані творчі колективи, а має бути показано і, ну, можна високо сказати, дизайнерське рішення приклубної території, але наведення хоча б елементарних порядків біля закладів культури. Це стимулювало. І коли ми проводили даний фестиваль, в одному із найменших сіл нашого Ратівського району створився колектив, вокальний колектив, який заспівав свою авторську пісню. Це де? Це в Люленцях, сільський будинок культури. І там прозвучала така пісня на фестивалі «Ти не зникнеш із карти село». Я так прийнялася тією піснею, що слідуючий фестиваль не міг не носити назви «Ти не зникнеш із карти село». Тому що той, хто проживає в селі, оті всі люди, ці творчі колективи, також навіть маленька дитина, яка виходить на наші творчі мистецькі заходи, вони мають
жити, вони мають, повинні мати продовження в своїй праці. І коли ми започаткували вже саме фестиваль «Ти не зникнеш із карти, село», то дійшли до того висновку, що він має бути постійно, але ми міняємо, будемо казати так, не девізно, напевно, назву кожного фестивалю в рамках району фестивалю «Ти не зникнеш із карти, село». От проходив слідуючий фестиваль «Переможна хода рідним краєм», присвячений чудовій даті 70-річчя перемоги Великій Вітчизняній війні. Ну так ми привикли називати, сьогодні це вже в Другій світовій війні. А в слідуючий рік ми все-таки подумали, і от мала бути також назва нашого фестивалю «Моя Україна там починається, де доля мені усміхається». Ну, коли оргкомітет засідав, трошечки ми змінили назву, ну, підійшли, щоб присвячено 25-річчю незалежності України, взяли назву «З Україною в серці». Цей фестиваль мандрував саме в минулому році по територіальних громадах нашого району. Під час фестивалю відкрито досить багато нових імен, чудові виставки. І приємно було побувати в Чоновіцькому сільському будинку культури, який уже останніх, напевно, років 10, ну він уже так вимирав. Призначали сільських завідувачів. А яка ж колись була гарна самодіяльність. Так, так. І жаль було, щоб таке пропадало. Але на сьогодні вже повернувся керівник колективу Олександр Пеньковий. І коли зазвучала знову ж пісня, коли зазвучав хор Чорновіцького сільського будинку культури, чоловічий ансамбль, який завжди радував усіх, чудові солісти, все-таки, життя я ще почалося, раз сказала, так? Що ми не дарма це проводимо. І коли в кожен заклад ти приїжджаєш, де проходять виставки майстрів декоративно-прикладного мистецтва, ми, можливо, Ольга потім пізніше трошки більше розкаже, така ідея виникла в нас по старовинному фото. Ми ідею дали, ми почали збирати фото старовинного костюму. А коли приїжджаємо у заклади культури, і от ми бачимо історію у фотографіях, і коли підходять самі жителі, і от відшуковують, а це хто, настільки це все-таки і людям дороге, і воно потрібне людям. І котре переконуєшся, що це має бути. От Тетяна сказала, що щоб села не вмирали, так? Так. Але ж тут сказала про Чорновицю, там же Чернявка недалечко. А Ганівку ж поховали, так, да. Сьогодні вона переорана. Нема села? Степове? Теж Озерне? Мені там було, прийшлося на своєму віку, як кажуть, хоронити село з останньою жінкою. Да. Багато так і сіл, і хуторів вже відмирає, мало людей залишається. Ну, так, така ситуація в країні склалася, що школи закриваються, ФАПи закриваються, батьки в пошуках кращого життя і майбутнього своїм дітям, виїздять до міст великих, забирають діточок і так, так, а старі люди відмирають. І така ситуація, така, мені здається, що не тільки по нашому району, а також і по всій області, і по всій Україні. І в краєзнавчому музеї повинно це ще бути село, що воно було на карті. Ганівка. Ну, звичайно, звичайно. Так, Оля. Переписуємо, даємо переписати для музею село Ганівку. Прощання із селом. Останні жительки села. Ой, ми вам щиро дякуємо. Звичайно, це нам буде дуже гарне таке надбання до нашого музею, до архіву. При меншій нагоді, як і більшій нагоді, показуйте його керівникам. Ну, 12 хвилин йде, хай дивляться, яке село було. Да, знаєте, Ганна Васильівна, от навіть коли стало питання, коли ми готували цьогорічний фестиваль, і коли сказали, що тема «Ти не зникнеш із карти, село» трошки не актуальна, тому що, от, як сказала Ольга, повторюється трошки, що закриваються школи, дитячі садочки, то це не актуально. А я завжди казала, і коли ми поїхали по селах, і майже в кожному селі на фестивалі побула голова районної ради Лошак Галина Васильівна, і вона сказала, Тетяна Володимирівна, все-таки ваш отой клич «Ти не зникнеш із карти село», він вартує уваги. І ми дійсно маємо зробити все, щоб села наші залишилися, залишились наші заклади культури. Це сьогодні єдиний центр культури. Да, якщо закрити культури. Сьогодні
сільський будинок культури, це вже буде дійсно останнє. Це вже не буде де і збори провести, це не буде де оту хай одну на пару сімейну, якусь молоду пару розписати. Тому що центр села на сьогодні це залишається єдине, що це клуб, бібліотека. Маючи можливість також відвідувати деякі села в рамках даного фестивалю, хочеться відмітити, що дуже багато різних людей і приїздять, і знаючи, що буде такий фестиваль, з'їжджаються уроженці, з'їжджаються люди, які мають там якусь родину, а можливо вже й не мають нікого в тому селі, але вони хочуть приїхати, вони приїздять. Старенькі бабушки на паличках приходять і дуже дякують і працівникам культури, і районним, а також сільським, які організовують і проводять ще такі заходи. І вони готові сидіти не тих півтори години чи годину 20, встановиться такий час певний на проведення концерту. Вони 2-2,5 години вони сидять і кажуть, що ще давайте, і ми будемо сидіти і слухати. І нам дуже цього треба. Ти так пішла в музей, і мені так здається, що ти там і зросла. Ви знаєте, Ганна... Для тебе оте шматочок отого якогось дерева, а на ньому якась там іконка ти побачила. Боже, ми ти її цілуєш. Ой, це буде для музею, ой, це буде для музею, це буде якийсь горщечок. Ви знаєте, Ганна Васильівна, я б ніколи не подумала, що моя робота буде пов'язана з музеєм. Я в дитинстві от не настільки цим переймалася, а от коли я вже доторкнулася до музею, до цих речей, до тих старовинних ужитків, цих, які були в побуті наших земляків, ви знаєте, я вже такий зробила, скажу таке російське слово «плюшкін», що я все, що не є в музеї. І це тільки, аби щось побачила, щось в когось в селі, і навіть вже мої колеги знають, що якщо десь їдуть, їм не нема, о, то це треба для музею, для Олі, тому що цього ще немає, і це дуже потрібно. А ще дуже похвально, що в Краєзнавчому Оратівському музеї та й працює народний аматорський фольклорний колектив «Берегиня». О, це наша родзинка. Як ви бережете оті пісні колишні? О, це така родзинка. Я вам хочу сказати, що це, звичайно, вся заслуга за створення цього колективу. Все те, що вона задумала, це науковий співробітник районного краєзнавчого музею. Це дуже така людина, яка закохана в народну пісню, в обряд, закохана в традиції нашого народу, зокрема нашої рідної Оратівщини. Тому що вона вже не раз сказала, що як приїжджають фольклорні колективи виступати на свято. І вона каже, ну чому ж в човно... Вона ж ім'я має. Євдокія Петрівна, так. Да, Євдокія Петрівна, моя сама рідна, моя помічниця, яка й на по сьогодні працює разом зі мною і допомагає мені, підказує мені, поради надає, дуже така моя гарна помічниця. І вона каже, ну чому ж у всіх селах, багатьох Оратівського району є фольклорні колективи, а Оратів такий великий, такий скільки талановитих, гарних людей і немає. І от неї виникла такий задум у 2000 році створити колектив фольклорний. І вже в 2003-му цей колектив отримав звання народного. І що вони щотри роки підтверджують при кожній атестації. І нам дуже приємно, тому що ми маємо такий гарний колектив. І нас знають в нашій громаді музейній, що в нас такі є. Так дай Боже здоров'я всім вашим жінкам, які є справжніми берегинями. Дякую. А скільки, Тетяно, в районному будинку культури народних колективів? На сьогодні гордістю, звичайно, будинку культури є наших 5 колективів. Це
є 3 народних і 2 дитячих зразкових колективи. Серед них хоровий колектив, яким керує досить такий вже, ми його називаємо корифеєм оратівської культури Іван Тимофійович Гнатюк. Це наш знаменитий чоловічий колектив Оратаї районного будинку культури, де керівником Василь Здрилюк. Це наш танцювальний дитячий зразковий колектив «Веселкова мрія», який є дійсно гордістю нашою. Вони об'їздили вже не один і фестиваль міжнародний, всеукраїнський, і привезли не одну нагороду, дипломанти перших, других ступенів, яким керує досить така ще молода, але ініціативна, енергійна Тетяна Сіромаха. Це наша студія образотворчого мистецтва, які займаються юний майстер, які займаються, пробують себе в гончарстві, у ветенанці, у малюнку. І от сьогодні я вам хочу презентувати ось таку маленьку, їх маленький доробочок з Україною серці, який був виготовлений під час нашого фестивалю минулорічного, і які отримували ось такі сувеніри всі колективи, які були задіяні в нашому фестивалі. Спасибі, діти. І скажіть, будь ласка, Оратаї, він, цей колектив, де не виступає, люди на ура його сприймають. Ей, ви, браття, браття, косачельки, товариство січове, Україна, мати наша не. Сили
подобаються хлопці, як співають, так. Правда? Але ж ці хлопці, Ганна Васильівна, мають ще не лише тільки співати, вони ще добре і грають. Частина із них є учасниками народного аматорського колективу «Весільні музики», який також працює при районному будинку культури, керівник Віктор Шпорталюк. Також це ті, хто несуть, сьогодні вірніше відновлюють і повертають людей до звуку музичного інструменту, саме духового, до тої міді. І недарма ми започаткували, і 2 роки ми проводили, в минулому році 2-й рік проводили фестиваль сільської музики, а проводимо його на базі сільського закладу культури. В одному із віддалених сіл нашого району, це Скальський сільський клуб, де є дитячий духовий оркестр на сьогодні. Теж весільні музики? Ні, вони поки без назви, але це дитячий колектив. Хоча на весілях теж уже хлопці можуть грати. Їх запрошують, вони мають вже також великий гарний репертуар. А хотіла тебе запитати, твої хлопці, коли весілля проводять своїми творами, своєю музикою, а наступного дня треба на роботу виходити, як вони? Вони похмиляються саме мелодією. Мелодія тої труби, яку вони беруть у руки. Коли вона починає грати, казали нам зразу, тому що, як вже повторююсь і скажу, що наш заклад культури знаходиться в пристосованому приміщенні. З нами тут знаходиться і соцзабез, і редакції дві, і прозорий офіс. Казали, що ми мішаємо. Ми змушені були з залу перейти в невеличку кімнатку на 3-му поверсі. І коли вони почали грати, все-таки ти набираєшся трошки отої енергії. І так хочеться працювати і думати, а як же далі знову? Продумати так захід, щоб саме вони зазвучали. В цьому році, жаль, що немає наших ще 2 подруг сьогодні із нами. Так, тому що ми працюємо тільки в тандемі. Жіночому це директор музичної школи Турченюк Лілія Васильівна. І... Стетіва. Так, родом Стетіва. Директор нашої центральної районної бібліотеки Антонець Тетяна Павлівна. До вас такий тандем, так, кажуть, тут двох тандем, а тут так. Ми кожен захід, який би ми не проходили в себе, ми його проводимо тільки спільно. Виставкова діяльність – це у нас музей, бібліотека допомагає виставкою книжковою і плюс, звичайно, оформлення сцени допомагає. І це, скажіть, це в кожному населеному пункті так бібліотека працює і… Так. Так, більшість, скажу, більшості, покладу руку на серце, скажу, що більшості. О, я багато культури, знаю, що, тому що ми знаємо, один за горіхами, а другий за половою. Один в полі не воїн, тому і не вдається там така справа, яку можна було б. А скажіть, будь ласка, коли вже під Вуаль забрали бібліотеки, сільські клуби і будинки культури, голови сільських рад, вам це до серця? Скажи, так як я, напевно, трошки більше вже працюю, чим Ольга. Я працювала методистом районної бібліотеки, заступником директора, коли були вони все-таки підвладні саме районній бібліотеці, теж саме заклади культури, клубні заклади були підвладні саме районному будинку культури, районному відділу культури. Ми мали можливість більше, напевно, допомагати і вирішувати питань з ними. Сьогодні навіть деякі сільські голови не погоджують, кого беруть на посаду. Це такі є ж? Є такі. На жаль, є. Кому, кума? Так. Все це є, і воно тільки впливає потім на, будемо казати, на саму роботу. Хоча є, Володимирівна, потрібно відмітити, дуже є такий момент цікавий, що кажуть, потрібно, щоб були в культурі тільки спеціалісти з вищими освітами, так, які закінчили спеціалізовані мистецькі заклади. Але ми бачимо, коли ми їздимо на ці фестивалі, ось Тетяна Володимирівна, дуже часто і мене беруть на ці фестивалі, що дуже багато таких випадків, коли людина, не маючи профільної освіти, не маючи там стажу роботи в закладі, але коли вона хоче і вболіває, і всю душу вкладає в роботу, які чудові заклади, як вони порозцвітали, і як дуже гарно і приємно до них навідуватися і бути присутніми на їхніх заходах.
І є такі, Оля, будинки культури, що вони мають кімнатки музеї вже в багатьох та в селах. Ви знаєте, так? На сьогодні 16 закладів культури, які мають свої кімнати, музейні кімнати, музеї. Ми їх називаємо світлицями. Хтось більше, хтось менше. Напевно, найбільшою мене Ольга підтримає. Найбільшими здобутками музейних ось цих кімнат має в нас Чаїв. Так. Наші ворота Воротівський район зі сторони Липовецького району, які другий поверх, майже весь, ну, крім де кімнати бібліотечні, займають музейні кімнати. Історії села, історії костюма, там можна побачити і перше весілля сільське. І настільки підібрано все, а створений він саме руками учасниць народного аматорського фольклорно-етнографічного колективу «Кумасі». І їх учасницею Трохимець Катериною, це єдиний наш заслужений працівник культури України в Воротівському районі. На сьогодні там вирішується питання відкрити як громадський музей. Так, турбується сьогодні сільський голова, і наскільки останні мої такі, моя остання інформація, що саме Катерина Миколаївна має очолювати цей музей. Тому що скільки зібрано експонатів. Скільки цікавих речей, я вам не можу передати. Ми як завітаємо до них, то так би хочеться, кажу, віддайте нам до районного музею. А вони кажуть, що ні, це залишиться в нашому музеї, діляться, в нашому селі. Ні, буває, але більшості... Бачиш, я ж то ділюся з тобою, да, скільки Ганна Васильівна, да, я вам дякую, дуже багато гарних речей. Ні, звичайно, я хочу сказати, що діляться. Якщо в них є 2-3 речі таких, то вони розуміють, що це державний музей, що це музейний фонд України, що воно, якщо навіть якщо якась ситуація складеться така, що не буде закладу, фонд цей не зникне, тому що ми його передамо чи в обласний краєзнавчий, чи навіть десь заберуть, він ніде не пропаде, тому що ми ж розуміємо, якщо закриється заклад культури, так як і школами, то тоді, напевно, і ці музейні кімнати не буде. Я про вас, знаєте, я кажу, отак поза очі. Ольга і Тетяна – це мої найліпші помічниці. Всі дякую. Телевізійні наші проекти, які відбуваються дякую. На Оратівщині в театрі на городі, без вас не бувають, не проходять. Дякую вам. Нам дуже приємно, дякуємо, Ганна Васильівна. Але ви знаєте, що це також і для нас велике задоволення завжди приймати участь у всіх тих проектах. І навіть сьогодні на підсумковій нараді ми першим ділом з Тетяною Володимирівною перегорнули план і показуємо, що в цьому що році має бути немає. Два заходи на нашій Оратівщині. І ми з цього дуже раді і вам щиро дякуємо за такий проект, який наш район піднімає на високий рівень, тому що, як ми кажемо, що ви з Оратівського району, то багато колег моїх кажуть, то вам добре, у вас є Ганна секрет, у вас такі гарні заходи проходять, так що ми вам теж дуже дякуємо. І бути вже упізнаною одаркою, то це теж велика честь і шана борщової одарки. Знаєте, Ганна Васильівна, і напевно, і вам приємно завжди на своєму театрі на городі бачити наші творчі колективи, особливо наші народні колективи, та й не народні, тому що найближчі ваші сусіди, ті ж самі сусідоньки із Кам'яногірки, так звані колишні попівки, які завжди є теж також окрасою, які і на тих конях добираються до вас. І наші майже всі, не майже, а усі народні колективи побували. В минулому році дуже хотів побувати у вас на фестивалі борщу, саме колективи з-під Високого, їхня мрія здійснилася. Також досить цікавий край, ми завжди кажемо, це партизанський край, це останнє... точечка нашого Ратівського району, саме з Черкаської області. Кудою тими ж лісами, коли в свій час йшли партизанські загони Калашника. І тому саме їх... під Високому, я вибачаюсь, так. Працює і донині сьогодні народний колектив. Жінок, об'єднання. Ви розумієте, ні, там колектив є і хоровий, і театральний, там дуже гарний керівник, але в них дуже родзинкою нашого району, візитівкою, скажімо, нашого району, це є, Володимир не дасть мені збрехати, обманути, що є, є студія флористики, чарівниця, яка вже діє понад 20 років, а створили її сестри рідні. На сьогодні, на жаль, вже немає Лідії Васильівни в живих, дуже шкода, дуже добра, душевна людина. Але є ще Ніна Сергіївна. Так, я знаю, що вони є. Да, але вони дві сестри, майстерність в Підвисоке.
привезли з Мурманська. Так. І їхня, знаєте, і їхня майстерність, і можливо хтось каже, якщо ми їдемо на звітні, якісь райони, звітні, всякі фестивалі, представляти наш Оратівський край, Оратівський район не тільки в Вінниці, а й в Києві, то, звичайно, ми веземо їхні роботи, тому що вони заслуговують на велику увагу. От в мене також є одна така невеличка робота, дивіться, це за зборами Шевченка. З музею забрала? Ні, це... ми маємо такий подаруночок від цієї студії, а також вдячних жителів нашого району. Хочемо вам презентувати, щоб і у вас був шматочок такої краси, і щоб ви подивлялись і згадували нашу рідну Оратівщину. Так Боже, що прийміть, будь ласка, подаруночок. Поле чудес! Спасибі, дівчата. Спасибі. До речі, керівник сьогодні ще є даного колективу співак Галина Анатольовна. Я учасниця і... колективу фольклорного «Подруженьки». Вона активний учасник і драматичного колективу. Театрал досить такий і цікавий. Вона і учасник хору. Недарма кажуть, що людина, якщо вона творча, то вона творча в усьому. Коли от я згадувала трошечки вже за Кумасі, то усі учасниці колективу – це вишивальниці. Вони мають свої доробки. Кожна сьогодні маленька, худенька Ніна Бестрицька, керівник колективу, яка із малої Ростівочки. Кожного за дня, 2 кілометри. Там навіть трошки більше, ми казали, які їхали машинами, де ж тут 2 кілометри, тут буде більше. Вона біжить на репетицію. Вона, її поважають фермерські господарства. Адже іти і кожного разу ще шукати підтримки від аграріїв. Вона досить настільки така людина. В минулому році мали можливість вони вже поспілкуватися із Оксаною Пекун. Тому що 2 роки назад, коли 2 наших колективи, Марічка, народний фольклорно-етнографічний колектив із Животівки і колектив Кумасі, повалену Град-Волинську, на батьківщині Лесі Українки, на Лесних джерелах, коли досить таки хотіли там побувати, ми віднайшли таку можливість. А головою журі була Оксана Пекун, зразу ж обидва колективи були відібрані до фольк-мюзика. В минулому році якраз на Спаса побувала у нас Оксана Пекун, записувала з ними передачі. І перший колектив уже Марічка в 20-х числах березня відбуває на зйомки також до Оксани Пекун. А травень місяць мають побувати там і наші кумасі. Хочеться сьогодні згадати і за маленьке наше джерело із Чернявки. Мало залишилося жіночок, які започаткували, але настільки звучання цих жінок, що сьогодні приймає душу кожна, який самі так, пише. Так розговорилася, що не перебити. Давайте, в нас є запис, не Пекун, а нашої редакції Животівських молодиць Марічка. О, давайте послухаємо. Послухаємо її. Бригадір, бригадір, він до мене ходить, купи мені черевички, шай до клубу водить. Купи мені черевички, шай до клубу водить. Порвалися черевички, не маю що взути. Я за того бригадіра не можу забути. Я за того бригадіра не можу забути. 3 дні хати не топила, 3 дні хати не мила. Вся бригада пішла в поле, а я спати лягла. Вся бригада пішла в поле, а я спати лягла. На 4-й день устала, вийшла в поле та й стою. Вся бригада закричала, іди спати додому. Вся бригада закричала, іди спати додому. А я собі з боку стала, та й півко опів нажала. Бригадір притоптав, 4 копи записав. Бригадір притоптав, 4 копи записав. Бригадір, бригадір, треба в світі жити. Не одного тебе треба всіх любити. Не одного тебе треба всіх любити. Комірника тра любить, мірає пшеницю, лавушника тра любить, гріже на спідницю, лавушника тра любить, гріже на спідницю, бухгалтера тра любить, він ділами водить, агронома тра любить, він по полю ходить, агронома тра любить, він по полю ходить. Бригадир, бригадир, щоб ти провалився, одну нічку переспав.
молився, одну нічку переспав, а всім похвалився. Марічка є Марічка. О, так, звичайно. Оля, що це за таке намисто оригінальне? Де воно продається? О, ні, я не знаю, чому воно десь продається, але я, перебуваючи в обласному центрі нашої творчості, народної творчості, так, мала змогу спілкуватися з Сергієм Бугаєм, який також є уродженцем нашої Оратівщини славної, є гарним художником. О, він мені ворота Бабя розмальовував. О, бачите, дуже талановитий молодий хлопчина, який не тільки і пише, розписує, петриківським розписом займається, також він і вишиває. Він такі гарні сорочки вишиває, такі взори віднаходить. І в нього також є вже свій музей маленький в селі. Я це ж знаю, але він почав вже створювати намисто. От таке намисто я побачила, він створив комусь із працівників будинку творчості, і я загорілася і кажу, що я хочу також мати таке намисто. І він мені і таке це презентував. Так, старовинні, да, монети. Старовинні монети, так, так. Золоті які... чи ні? Ну ні, звичайно, не золоті, але він так оформив, такий зі смаком, і я маю таке гарне намисто, вже стилізоване, скажімо, під старовинне. Так? Так. Тетяна, так. Скажи, будь ласка, ти ще весілля розписуєш, проводиш? Весільна мамка до сьогодні? Так, ще є трошки весільна мамка. На громадських засадах я є працівником нашого РАЦУ. І в цьому році ми вже розписали також дві пари. Одна із них саме брала шлюб 14 лютого, на День Святого Валентина. Приємно було зустрічати молоду закохану пару, бажати їм, звичайно, також отого гарного щастя і кохання. В кожній парі ти завжди бачиш і от те якесь, напевно, продовження нашого Оратаєвого роду. Бо ж край наш все-таки добрий. Добрими людьми, добрими, гарними своїми звичаями і обрядами. До речі, за весілля, пані Ганно, у нас кожен народний колектив має обряд весілля. Вони мають від короваю до обженкового вінка батьківського. То вони не тільки на сцені виступають, а на справжньому весіллі? На справжнє весілля. Також запрошують є, і Берегиня неодноразово буває на справжніх весіллях. Часто запрошують. Гроші мають. Ні, вони просто так допомагають, тому що люди звертаються, просять, щоб поспівати тих пісень. Повертаються до народних звичів, до народного хочуть дуже весілля. Дуже просять. Також дуже часто приходять до нас, щоб пофотографуватися от в українському одязі, що в музеї, і щоб їм поспівали такі українську пісню, переспівки українські. І от вони дуже часто і не тільки Берегиню запрошують, так, Володимире, наскільки я знаю, так, другі колективи. І Марічка приймає участь, і приймають кумасі. А Калинове Гроно, наш рожичнянський колектив, який в області такого обряду, і, напевно, не знаю, чи є у кого взагалі в Україні. А, ти хвалиш рожичнянський, бо звідти твоя свекруха. Так, так, свекруха моя звідти, і вона ж учасниця колективу. Але не того, тому що такий обряд обженковий, батько, який затронить кожного за серце, коли діти дякують батькам, коли вони засівають нову свій лан, як вони його закотковують. Наскільки такий гарний обряд, що коли вони його тільки показали на обласному святі Ната Танцюри, зразу ж їм був присуджений той перший приз за Ната Танцюри, який вони привезли. Для нас це був перший в Оратівському районі, що доставлений фольклорним колективом був. Я ж кажу, що от в обрядах досить таке, от Бугаївка ви добре знаєте, тому що це ваша Бугаївка, ближче до вас туди. Колектив «Первоцвіт» – це один із перших колективів, народних колективів фольклорних нашого району. Таке звучання, яке вони мали, вони, звичайно, не мали в Україні. На сьогодні трошки змінився колектив, але всі обряди, вони пов'язують мало діточок в тому селі, бо це одна з найменших сіл нашого району вже. Але як вони долучають дітей до кожного свого заходу, як в минулому році було показано ними обряд, як благословляється борона на вже на сівбу, на урожай. І я так задумалася, що все-таки ми маємо до цього повертатися не один раз і доносити це все до людей. Тому що хочеться, маючи ось 13 колективів народних і 2 зразкових, у нас є ота гарна наша глибинка. А у вас є свої такі меценати, ну, кажуть так. Зараз
спонсори. Спонсори. Хай хоч потрішки, потрішки. Покровителі культури, ми так привикли так, вже так, називати. Ви знаєте, звичайно... І хто це? Звичайно, ми як музей, як установа, да, в нас невелика кількість таких, невелика кількість таких покровителів. Так, звичайно, якщо ми звертаємося, ну, на сьогоднішній день ще ніхто нам не відмовив, але ми не звертаємося за великими сумами. Наприклад, ми в минулому році відвідали Калинові мости, перший етнографічний фестиваль молодіжний в Тульчині, і нам потрібно було туди поїхати, нам потрібно був транспорт, нам потрібна була солярка, така ж банальна. І до кого ми не звернулися, всі нам допомогли, всі до кого ми звернулись, надали, і ми відвідали, і також отримали схвальні відгуки від обласного керівництва, тому що надалі ми були запрошені в театр народного костюму нашого музею, де приймали участь працівники культури всіх підвідомчих установ нашого району, і також та Берегиня, і танцювального колективу, так, і тоді ми були запрошені на обласний фестиваль «Гната танцюри» в цьому ж році. То ми маємо менше спонсорів, тому що, знаєте, на сьогоднішній день багато, мало уваги привертається дітям, нашому майбутньому, нашому підростаючому поколінні. Тому ми, звичайно ж, краще підтримуємо Тетяну Володимирівну, тому що вони працюють з дітками, тому що в них є гарні, чудові колективи дитячі. Також в нас є чудова дитяча музична школа, якій потрібні і інструменти, і костюми, і все. І тому ми знаємо, що вони звертаються, і ми вже не хочемо трішки їм перебивати цю дорогу, тому що ми розуміємо, що майбутнє за дітками, і краще більше, щоб допомагали нашим діткам. Ви знаєте, якщо зайшла саме тема про покровителів культури, саме нашого Ратівського району, то, звичайно, я не можу сьогодні не згадати Сандула Віктора Івановича, який двічі подавали ми до області, де нагороджений був. Крім того, він в нас є такі чудові наші спонсори. Це Шевчук Олександр Петрович, виходь Петро Васильович, Шевчук Віктор, вибачаюсь, Мартинюк Віктор Петрович, Салій Анатолій Іванович, Любарський Іван Іванович, Мотузюк Микола Вікторович. Це ті, які постійно підтримують картовий Петро Мойсеєвич. Це ті, які безпосередньо і найбільше, напевно, допомоги надають колективам і при поїзді для участі в міжнародних всеукраїнських фестивалях, для підтримки їх творчої діяльності. Завдячи їм наші діти змогли побувати і цей час у Словакії. Минулі два роки вони побували так і Трускавець, Львів, Одеса, Умань. Це там, звідки вони побували і на Global Dance, і на Яскравій країні, на Самоцвітах, і звідки прозвали свої нагороди. Так. І ми вирішили на цьому році також, от ми вам маленький сувенірчик привезли від студії нашої, якою керує Галина Васильівна Доценко, Агата, її псевдонім. Вона почала розробляти свої невеликі тарілки. І от на День працівника культури, на День працівника сільського господарства ми всім їм ось такі з Україною в серці подарували, тому що нам кажеться, у них все є, якщо вони з нами діляться. Але от цей кусочок глини, який перетворений руками дітей і заряжений тою енергією, він буде повертати знову ж таки до цих творчих колективів. От такі сувеніри ми зробили і на цьогорічний вже фестиваль під Віфлеємською зарею. Також тільки були розроблені невеликі такі ангелочки. І один із перших ангелочків ми вручили саме священнику Оратівського приходу Української православної церкви, отцю Андрію, з яким ми досить так Київського гарно, патріарха, Київського так, патріархата, так, з яким ми досить давно співпрацюємо, який завжди йде нам на зустріч. І завдячи йому є створений ще і такий собор священників саме Української православної церкви Київського патріархата, до якого включаються і з Липовецького, Вінницького, Іллінецького районів, які є частими гостями на наших фестивалях, особливо Різдвяні, Великодні свята. І зараз сьогодні така важка ситуація в Україні, війна на Сході. Хтось колись і каже, що, можливо, не потрібно сьогодні співати. Я завжди казала, що наша пісня – це «Оберіг наших солдатів». І коли ми от буквально 20-го числа проводили мітинг пам'яті Небесної Сотні, то священники Української православної церкви Київського патріархата відгукнулися. І саме вони всі разом. А московський як?
Ну, немає в нас такої співпраці, я не буду казати, тому що немає поки такої співпраці. Можливо, ви не запрошуєте, пізніше, мабуть? Запрошує, більшість це адміністрація запрошує, але коли хотіли звести, будемо казати, у нас є так і костел є, всіх разом на 70-річчя перемоги, все-таки на загальну молитву вони відмовилися. Від костелу і від цього прийшли просто на покладання, але на загальну молитву все-таки поки не йдуть. А так хочеться, щоб вони показали Бога приклад ділимо, в об'єднанні. Щоб так, ним, так. Да. Дуже хочеться, щоб все-таки загальна молитва звучала наша, за нашу Україну. Ой, побільше вам меценати. Добрих людей. Тоді буде культура жити. Дякую вашій. І їм десь там запишеться. Можливо, нас ще хтось сьогодні почує із наших земляків, наших фермерів, все-таки вліються у той склад, чудово гарного складу покровителів культури. Так, я впевнена на 100%, що вас сьогодні дивляться ваші колеги з інших районів, областей нашої України і дивуються, Боже мій, та невже вони стільки роблять? Та невже в такий час та ще можна закачувати рукава та й працювати на культуру? Кажуть, хоч бідні, но веселі. Так. Наша Україна завжди ж співала. Знаєте, Ганна Васильівна, я завжди казала до своїх колег, директорів районних будинків культури, що я білою заздрістю. Заздрю вам в тому, що у вас є приміщення, у вас є транспорт. Звичайно, маєте можливість більше розкритися. Ми на своїй маленькій сцені не можемо так. Як сьогодні в нас в танцювальному колективі 84 діток, ми їх не можемо вивести на сцену, у нас більше 20, і то це вже так впритик вони в нас виступають. Звичайно, хочеться, але є ще один такий нюанс, коли вони сьогодні жаліються, що мало коштів їм дають на проведення заходів. А я тільки тепер посміхаюся, а ми привикли без коштів проводити заходи. Нам да. кошти дають лише на День Незалежності, будемо так казати, трошечки на наш Великодній фестиваль, на Купальський і на Різдвяне потрошки, дитячіше. А всі інші заходи, це вже так. Ми привикли, це норма для нас, і нас да. це не дивує, і нам навіть да. смішно, коли люди плачуть. Ви залишаєте великий слід на своїй батьківщині. Дякуємо, дякуємо, спасибі нам приємно. Дякуємо, будемо старатися, тому що без нашої пісні, без нашого обряду, дійсно без наших ось цих і виробів, вишиванок, без цього всього, ми маємо повертатися до цього всього. А щоб повернутися, треба навчити. Навчити молодше покоління передати, щоб далі було кому нести ось цю. Сьогодні мені сподобалися слова Тетяни Омеляньовни на підсумковій нараді, яка також наголосила те, що ми маємо ось це все передати далі. Ми маємо такий великий скарб, і ми маємо зберегти і передати. Бо Україна, це, я, напевно, все-таки є дійсно тою Європою народного обряду. Мистецтво і пісня, і обряд, то його, звичайно, потрібно зберегти, примножити і навчити, як каже Тетяна Володимирівна, і передати майбутнім поколінням. Шановні краяни, сьогодні з нами за цим гостинним столом були директор Оратівського районного будинку культури Тетяна Ліванська і директор Оратівського краєзнавчого музею Ольга Василенко. Так, вип'ємо за культуру і мистецтво. Смачних чаїв на вашій гостині. Спасибі. Коли у серці поклик журавлиний і смуток ріже зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Я добре знаю, є одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Я добре знаю, є одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Я добре знаю, є одна єдина в моїй задумі і в моїх словах.
світі, Бога імення, сонце світі, одна єдина, моя рідна Україна, одна єдина, моя рідна Україна. Поклик журавлиний, і зерна мрії падають в ріллю. Я добре знаю, є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю. Я добре знаю, є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю.